Від щирого серця я вітаю вас сьогодні з святом, з Днем Незалежності України. Сьогодні ми маємо таку честь, що встановили пам'ятник ще одному символу Незалежності України – Верховному Таману Симону Петлюри. І тепер бульвар Петлюри у місті Тернополі – це не лише вулиця, це бульвар, який має свою архітектуру і свій пам'ятник. Від імені громадської організації «Торімся Галичини» приношу подяку усім тернополянам, які дали ідею влаштування цього пам'ятника. Дякую тернопільським підприємцям, які долучилися до цього проєкту. Дякую міському голові Сергію Надалу за сприяння і підтримку. Особлива подяка автору проєкту – це Данилу Чепелю і скульптору Дмитру Пилип'яку. Ми всі разом зробили цей проект. Пам'ятаємо і шануємо наших героїв. Це пам'ятник не тільки символ незалежності, це пам'ятник і слава героям, які загинули за нашу незалежність. Вони віддали наше життя за волю і за незалежність України, віддали життя за нас. І сьогодні я прошу вас всіх завдяки цьому пам'ятнику згадати наших героїв. Пишаємось і пам'ятаємо нашими героїв. Слава Верховному Таману Симону Петлюрі! Слава Україні!